Протистояння рівних суперників побачили глядачі, які вщент заповнили одеський спортивний комплекс «Краян». У гості до команди Віталія Лебединцева завітав володар другого рядка турнірної таблиці «Ферро ЗНТУ». Початок зустрічі видався нервовим, і за стартові 4 хвилини опоненти лише по разу влучили в кошик один одного. Припинили очкове затища господарі, де Гроут із Балашовим допомогли одеситам втекти на 10 балів уперед. Утім, знову спрацювало зіркове тріо запоріжан – Томас Хантер Тікс. До того ж, американцям суттєво допоміг ще один делегат з-за океану – новачок Стівен Бурт, котрий, окрім того, що здобув 13 пунктів, так ще й віддав 5 результативних передач і здійснив стільки ж підбирань. Ближче до завершення третьої десятихвилинки гості вирвалися вперед, і справу вирішення переможця перенесли на останню чверть. Підтримувані рідною публікою катрани почали скорочувати різницю. У цій миті нестримно діяв блесінгейм, але його партнери забагато хибили здалеку і під час виконання штрафних давали збій. Збалансованіша команда Кирила Большакова грамотно відзахищалася і видряпала перемогу із комфортною різницею 14 очок. Цікава картина серед найкорисніших гравців матчу, де українець Балашов опинився в компанії одразу 5 представників США. Станіслав – один з 3 авторів дабл-даблів. Щоправда, його очковий доробок скромніший за досягнення головних забивал запорізців – Томаса і Хантера.